все. Діджиталізація державних органів. На сайті Пенсійного фонду України з'явилися нові онлайн-сервіси. Цікаво буде не тільки пенсіонерам, а й роботодавцям та тим, хто працює офіційно. Щоб дізнатися, що там до чого, спочатку треба зареєструватися на сайті. Зробити це можна двома способами. Отримати власний електронний підпис. А як це зробити, ви легко зрозумієте на самому сайті. Там все доволі логічно. Ну, якщо з сучасними технологіями не дуже, то крокуйте з паспортом та ідентифікаційним кодом в будь-яке відділення Пенсійного фонду. Там вам видадуть логін та пароль. Все це потрібно для створення вашого персонального онлайн-кабінету. Засоби ідентифікації для користування веб-порталом, вони є обов'язковими, оскільки надається доступ до персональних даних. Ми маємо бути впевнені, що розміри пенсії, розміри заробітних плат проглядають тільки ті люди, які мають на це право. Людям похилого віку все ж трохи складніше, так, розібратися у всіх цих махінаціях, куди звертатися, що робити, електронний підпис, як це все отримати. Звідки вони можуть взяти цю інформацію, мабуть, щоб їм практично це пояснили? По-перше, практично можуть пояснити в будь-якому сервісному центрі Пенсійного фонду чи на віддаленому робочому місці, будь-де, де наявний працівник Пенсійного фонду. Якщо людина є користувачем інтернету, то в нас на сайті розміщені відповідні навчальні ролики, можливо звернутися до контакт-центру Пенсійного фонду, тобто використати весь набір доступу до Пенсійного фонду. Ми з задоволенням роз'яснимо, пояснимо, як це робити. У створеному персональному електронному кабінеті можна отримати таку інформацію. Розмір офіційної зарплатні, робочий стаж, електронну пенсійну справу. А ще побачити, з чого складається пенсія та чи провели її перерахунок. Записатися онлайн на прийом до Пенсійного фонду. Подати звернення, дізнатися, чи сплачує ваш роботодавець пенсійний збір взагалі. Підписатися на безкоштовне смс-інформування, роздрукувати необхідні довідки та документи. І це ще не все. Відтепер пенсіонери можуть користуватися електронним пенсійним посвідченням. Що це таке? Як отримати? Навіщо потрібно? Розказуємо. Зараз ось вводять якісь електронні посвідчення, начебто картка, начебто трохи не картка. Що це таке? Значить, сьогодні ті пенсіонери, в частності в нашій області, які отримують пенсію через Ощадбанк, ми вводимо електронні пенсіонні удостовірення, які вони служать і як пенсіонним удостовіренням, і як удостовіренням личності, і як удостовіренням, яке можуть отримати свої всі виплати. Аби його отримати, що варто, що треба зробити? Що необхідно сделать. Те люди, которые получают пенсию, должны обратиться по месту получения пенсии в свое районное управление Пенсионного фонда и, естественно, в Пенсионном фонде заполнить определенную анкету, дать свое согласие, и пойдет это в работу, и потом это будет сообщено, и после того, как уже отработается Ощадбанком, значит, в Ощадбанке они получат эти удостоверения. Сьогодні у нас по області більше 11 тисяч вже. Увага! Користуватися всіма онлайн-сервісами Пенсійного фонду можуть не тільки пенсіонери, а й роботодавці та офіційно працевлаштовані громадяни. Отже, заходьте і успішної вам діджиталізації. Пока-пока! Редакція.